Несмотря на откровенно сепаратистские настроения, российская ватная поп-музыка усиленно продолжает стремиться в Украину. И зачем им это нужно? Здесь же все так страшно, Вась. Хунта, злые люди, океан Эльзы. На концертах государственные флаги, все кричат «Слава Украине!». Вот как раз главная новороссийская певица Вика Цыганова и жаждет выступить в одном концерте с океанами. А я бы, вот ты знаешь, честно говоря, Вику Цыганову не пускал бы в Украину, в страну нашу вообще, и не подпускал бы вообще к микрофону. Остановись, тему продолжат наши журналисты. Вика Цыганова, з істин насущних. Русская водка, что ты натворила? Перемикнулася на істини вічні, вирішила помирити Росію з Україною. Та не аби як, а піснею. У відкритому зверненні до міністра культури України В'ячеслава Кириленка офіційно попрохала дозволу провести концерт у Києві, хоча в'їзд на нашу територію їй заборонений. Я никогда не была прокремлевской певицей, хотя это часто мне приписывают. Все концерты и в Крыму, и в Одессе, и в Луганске были благотворительными. Я хочу донести, что у Украины и России общие корни, одна история, одна вера. И воевать друг против друга в подобной ситуации значит помогать нашим общим врагам. Кого вважає ворогом двох держав співачка, невідомо. Бо перед цим представила свою версію гімну Новоросії. У пісні Циганова прославляє псевдодержаву та відносить її до складу Росії. Стань перед міром, родина, мать родная, весь твоя воля, нова Росія. Это песня о единении, о Святой Руси, о триединстве наших братских народов, Білорусі, України і Росії. Теплі стосунки з лідерами самопроголошеної республіки у Циганової склалися давно. Під час презентації гімну у Лужниках особисто був присутній Олег Царьов. Ні, Олег мене Царьов не просив. От, крест даю, але я дуже рада, що мені подобалось. А восени шансонєтка зняла кліп на пісню «Родина моя», у якому взяв участь Паша Губарєв, один із лідерів донецьких сепаратистів. За Росію! От Камчатки до Одеси. Єдину і неділіву. Ура! Що цим кухонним відео хотіла довести Циганова, невідомо. Але не відзначити справжній російський колорит у ньому неможливо. Баян, бублики, музикант у спітньому і розмова російської душі. Та й фраза «От Одеси до Кремля – це родина моя» окреслює масштаби фантазії авторів музичного шедевра. Крим – це наш дух русский. Если абстрагироваться от всего, от всяких границ, то это, наверное, вот Севастополь, это не просто гордость русских моряков, это наша слава. Их можно вместе поставить с Новоруссией в один ряд, как в этой песне «Родина моя». Утім, глибокий шок викликає навіть не бажання проросійської співачки виступати у час, коли її батьківщина здійснює воєнний напад на нашу країну. Віка Циганова запропонувала патріотичним українським зіркам влаштувати спільний концерт. Серед них виокремила гурт «Океан Ельзи» та Руслану Лежичко. А я не знаю, какую, ну, какую-то, может быть, новую, может быть, мы какую-то старую песню спели. Я плохо знаю репертуар Руслана. Поки не гімн. Захочете, споємо гімн. Чи готові до такого міжнаціонального концерту українські артисти? Ми вирішили запитати у них самих. На жаль, Руслана зараз не може знайти час для цього важливого питання. За словами її офіційного представника, співачка допомагає нашим солдатам у зоні АТО. Зате Святослава Вакарчука така пропозиція навіть змусила усміхнутися. Хоча на обговорення спільного концерту соліст «Океанів» не схотів марнувати час. Про це ми дізналися з особистого листування з його помічницею. Святослав отказался комментировать, так как в принципе не хотел бы комментировать эту чушь. Підтримати мистецтво під час війни вирішила іще одна співачка – оперна Анна Нетребко. Російсько-австрійська артистка пожертвувала 1 000 000 рублів із власного гаманця на потреби Донецького оперного театру. І все добре, аби не пафос, із яким діва підійшла до справи. Кошти Нетребко офіційно передала через того ж керівника ЛНР та ДНР Олега Царьова у Пітері.
А на врочистому зібранні ще й пофоткалася з прапором Новоросії. І навіть після цього від політичних мотивів свого вчинку відкараскується. Мовляв, узагалі не в курсі, що то мені за ганчірку підсунули. Так написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Я даже не узнала його, і тільки позже поняла, що це таке. Країна, у якій співачка має друге громадянство, Австрія, такий жест прийняла як гру політичну наївність. Авіакомпанія Austrian Airlines, рекламним обличчям якої була співачка, після цього відмовилася подовжувати з нею контракт на співпрацю. Контракт закінчився наприкінці листопада. Ми чітко відмежовуємося від крайніх політичних позицій та збройного насильства. Та як би не оскандалилася, а прояснити ситуацію нам оперна співачка навідріз відмовилася. Екатерина, представитель артистки, категорично заявила, что ни Анна, ни ее представители больше не комментируют эту новость и не собираются делать исключений, тем более украинскому телевидению. От вам и мистецтво поза политикою. Залишається сподіватися на єдине, що російські артисти дійсно не розуміють, що зараз діється на політичній арені.